Через участь Азовмаша в фіналі чотирьох єдиної ліги ВТБ чвертьфінальне протистояння із Феро за НТУ стартувало пізніше, аніж в інших трьох парах. І вже зі старту було помітно, наскільки стомленими виглядають господарі і з яким заповзяттям пересуваються паркетом після тривалого перепочинку бронзові призери минулого чемпіонату Суперліги. Навіть без травмованого Георгія Кондрусевича машинобудівники зусиллями Рибалка і Мейса швидко взяли ситуацію під власний контроль. Азовські леви не втратили самоконтролю і невдовзі перехопили ініціативу завдяки силовим проходам Пустозвонова і Шапошникова. Однак Гуїн пострілом з периметру знову відкинув маріупольців на відстань 3 балів. Після великої перерви Харріс і Мейс збільшили цю різницю до 10 очок. А відчайдушні намагання азовців уникнути розчарування на останніх секундах розбилися об міцні нерви Бьорнса і щільний захист запоріжців. Отже, 78-74 – тріумф Ферро у першому матчі серії до 3 перемог. Колишній азовмашевець Річард Гуїн очолив перелік головних ініціаторів сенсаційної звитяги Ферро за НТУ. Фактично ідентичні показники у Крістіана Бьорнса, який виконав лише на одне підбирання менше за співвітчизника. У другому матчі серії Азовмаш віддячив Ферро за поразку дводенної давнини. Лише 10 хвилин запоріжани не мали сумнівів щодо другої поспіль перемоги. Такої впевненості їм надавав Рибалко, який методично обстрілював кільце маріупольців з-за дуги. Тоді як азовці головну увагу зосередили на 3-секундній зоні, де потужні Оуенс, Олександр і Томас фактично не мали конкуренції. Коли ж здалеку почав влучати Пустозвонов, чинні чемпіони нарешті почали втікати у відрив. А на початку другої половини Хаус і Карі розвинули успіх господарів. Остаточно ж опір запорізців зламав Івшин, який кілька разів вибухнув на периметрі, убезпечивши свою команду від зайвого хвилювання під завісу зустрічі. Тож фінальна сирена зафіксувала переможні 83-75 на користь Азовмаша, який вирівняв становище у серії 1-1 перед візитом до Запоріжжя. Максим Івшин вдало ввійшов у гру з лави запасних, тричі поціливши з дальньої дистанції. Таким чином він долучився до головних творців реваншу своєї команди – Каррі і Оуенса. Азовмаш за счет больших выиграл первые 3/4. Ну, а дальше игра, в общем-то, превратилась в доигровку. И чтобы там никого не смущали цифры Бьорнса и Гуїна, эти все показатели были набраны в 4-й четверти, а не в 1-й 3. Особенно доволен Сашей и Максимом Ившиным. Особенно. Ничего физических данных Ившину не надо менять. Не надо менять, там еще талант только в голове. С собой надо сдружиться. И видите, какой классный игрок он может быть. Першим путівку до півфіналу собі заробив переможець регулярного чемпіонату Суперліги Донецьк. Кривбас-Баскет не зміг виграти у тигрів жодного матчу серії. Трохи відтягнув свій вихід будівельник. Однак Дніпро у рідних стінах відіграв гірше, ніж на виїзді. Тож 3-1 і далі йдуть віце-чемпіони. Найзапекліше протистояння дарують Говерла та Миколаїв. Рахунок у протистоянні 2-2, і серія повертається до Івано-Франківська. Також нічия у двобої Азовмаша та Ферро. Однак команди встигли відіграти лише 2 матчі. Десятку найкращих моментів тижня відкриває Енді Бетс. Гігантський зріст не заважає йому хитро перегравати суперників і здобувати 2 з полом. На 9-му місці ветеран Кривбас-Баскета Дмитро Корабльов, який підкреслює свою чудову форму, закидаючи згори у проході. 8-е місце в миколаївських американців. Джастін Лав стягнув на себе суперників, а Джеймс Х'юз відзначився улюбленим данком. На 7-му місці ефектна комбінація від донецьких тигрів. Пас Джастіна Грея і політ Дмитра Глєбова. 6-та сходинка – це взаємодії дніпропетровців Стівена Бурта і Денема Брауна у швидкому нападі. На 5-й позиції – азовмашівець Максим Івшин, який грає на партнера, а коли той помиляється, ефектно додає згори.
прессинг Джеремі Шапела допоміг йому перехопити м'яч і злетіти на четверту сходинку нашої десятки. Трійку найкращих відкриває традиційно яскравий алеюб донеччан. Цього разу за участі Андре Оуенса і В'ячеслава Кравцова. На другому місці видовищні дії у контратаці будівельників Білі Кійса і Ламейна Вілсона. А найкращий цього тижня – Ерік Колмен. Його яскравий данк у падінні через захисника – це перше місце нашого рейтингу.